Без оселі, автівки та власних коштів. Кабмін вніс до Верховної Ради законопроєкт. Пропонують зміни щодо мобілізації, військового обліку та проходження служби. Один із пунктів – обмеження прав для ухилянтів. По-перше, обмеження прав людини дуже суперечить. Треба внести зміни в такому разі до закону про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, про транспортні засоби до законодавства, до закону про кредитування, тому що законом також передбачено заборона отримання кредитів в тому числі і так далі. Окрім обмеження прав, пропонують і такі зміни. Зокрема, знизити призивний вік від 27 до 25 років. У навчальних закладах запровадити базову військову підготовку. Звільненим із полону військовослужбовцям нададуть відпустку на 90 днів із збереженням зарплатні. Місцеву владу та Нацполіцію залучать до заходів проведення мобілізації. У законопроєкті торкаються питань трудових гарантій для мобілізованих, визначення підстав для надання відстрочки та звільнення від призову. Є багато уточнень вже чинних законів, кажуть фахівці. Документ займає 73 сторінки чистого тексту. Змін до його розгляду, до його візування, перевірки залучено понад 10 комітетів Верховної Ради майже з усіх питань, які її підвідомчі. Ну, ми будемо стикатись в подальшому з новими змінами, редакціями і так далі. І це затягнеться на дуже-дуже тривалий час. У тому, що допрацювання законопроєкту будуть, фахівець впевнений на 100%. Адже, як він каже, реалізація деяких пунктів викличе багато юридичних питань. А подивитись на перелік запропонованих змін можна на сайті Верховної Ради. Номер законопроєкту 10378. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».